Слава Ісусу Христу! Перед нашою загальною молитвою будемо читати 8 віршів із 31-го псалму. 31-й псалом. Псалом Давидів. Пісня навчання. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь її гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявали кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій, і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе. Чудові слова із псалму, які свого часу Давид виявив свої сердечні бажання. І в тих словах він говорив про досить хороші речі, які потрібні і сьогодні кожній людині, яка живе на землі. Перша річ, яка сказана в цьому псалмі, це те, що велике блаженство має та людина, яка визнала свій гріх, яка прийшла до Господа в молитві покаяння і Господь простив її гріхи. Він та людина, яка приходить до Господа, вона не заховала свій гріх. Вона визнала перед Господом свої проступки, визнала своє життя, яким воно було до молитви. І Господь чує, Господь прощає. Щаслива, блаженна та людина, яка прийшла до Господа, яка в своєму житті зробила найважливіший крок – це прийти до Господа. Друге, що важливо, і що особливо ті слова говорять нам про те, що коли ми прийшли до Господа, ми маємо велике блаженство кожного часу молитися до Господа, приходити, і Бог дав нам чудове з'єднання через молитву мати спілкування з Богом. Через молитву ми йому дякуємо, через молитву ми славимо Господа, величаємо ім'я Його. Ми викладаємо наші потреби, наші прохання і все те, що лежить в нашому серці, ми приходимо до Господа. Ми маємо тоді можливість перед нами відкрити двері Божих благословінь в молитві приходити до Нього. Навіть велика навала вода, навіть коли прийдуть великі випробування, Бог дає силу і міць стояти твердо. Тому що Він простив наш гріх, Він взяв нас в свої руки, Він дав нам можливість бути Його дитям. І третє благословіння, яке є в цьому вірші, чи можемо ми тільки думати, що дано нам в Ісусі Христі, коли ми покаялись, коли ми прийшли, коли ми стали Його дитям. Господь є наш покров. Господь буде стерегти нас, коли в нашому житті ми будемо зустрічати різні труднощі, утиски, коли ми будемо мати різні життєві переживання, коли ми будемо матимо ті обставини, в яких ми не будемо мати мудрості дати відповідь, а Слово Господнє каже, я дам тобі раду приходити до Господа, читати Слово, молитися, і Господь дасть нам раду. І особливо останні вірші сказані такі чудові слова. Я зроблю тебе мудрим. Я буду навчати тебе в дорозі. Я дам тобі раду. Моє око. Тільки ми можемо подумати, що око Господнє, воно бачить всіх. Воно бачить і нас, і воно буде вважати над нами.
Хотілося, щоб перед нашою молитвою, коли ми будемо схиляти коліна, ми добре пам'ятали, сьогодні є час прийти до Господа. Сьогодні є добрий час, коли ми прийшли до Нього молитися і очікувати Господніх благословінь. Тому що в Нього є благословіння для всіх. Ми потребуємо мудрості, ми потребуємо захисту, і Господь сказав, моє око буде над вами. Будемо про це молитись, благати Господа, щоб Він благословив всіх нас. І це служіння, щоб було для слави Його святого імені. На спасіння ще багатьом душам, які шукають, які є сьогодні в цьому прекрасному храмі, і молитись, щоб Господь відкрив їм дорогу спасіння. Помолимось, прославимо Господа і будемо дякувати Йому. Амінь.